За фактом незаконного позбавлення волі неповнолітнього поліція Сміла відкрила кримінальне провадження. Про це повідомили 13 жовтня на офіційному веб-порталі Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Сам інцидент стався 11 жовтня на Смілянщині. Між 30-річним чоловіком та 16-річним підлітком в селі Носачів виник конфлікт, під час якого чоловік вдарив хлопця в обличчя, посадив його до свого автомобіля та повіз у невідомому напрямку. За короткий час підліток самостійно повернувся додому, і його рідні звернулися до поліції. На місце подій були направлені оперативники кримінальної поліції, слідчі та інші співробітники відділення поліції. Поліцейські швидко встановили місце знаходження правопорушника. Автомобіль, вилучений як речовий доказ, помістили на арешт-майданчик. Наразі поліцейські здійснюють низку слідчих дій, та під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. За даним фактом, слідчими Смілянського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 146, а це незаконне позбавлення волі Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.